звання почесний професор університету нафти й газу сьогодні отримала ректор Львівської політехніки та гірничо-металургійної академії в Польщі. Щоб удостоїти їх, вчена рада зібрала спеціальне позачергове засідання. За словами ректора університету нафти й газу Євстахія Крижанівського, таке звання додає до певних дружніх відносин ще й спільне формування програм та їх реалізацію. До цього йшлося 50 років. Роки становлення університету. І кожен рік на кожному певному етапі людей, які мають, які є особливими в допомозі нам у формуванні реалізації програм університету, ми їх удостоюємо найвищої такої почесної нагороди. Між вищими навчальними закладами вже підписано чимало угод про співпрацю. Тому така нагорода офіційно підтверджує причетність ректорів до Івано-Франківського університету нафти й газу. Представник Польської гірничо-металургійної академії Тадеуш Сломка запевняє, для студентів обох вишів діє ефективна програма подвійного диплому. На Україні я вже 10-й раз. На Україні я був тисячі разів, а в місті Івано-Франків сьогодні вп'яте. Польща тісно співпрацює з університетом нафти і газу, і така співпраця нам дуже подобається. Сподіваємося, що з року в рік вона ставатиме ще кращою. Наш університет завжди радіє студентам з України, і ми надіємося, що їх ставатиме все більше. Львівська політехніка є альма-матерю для університету нафти й газу. За словами ректора Юрія Бобало, така співпраця є надзвичайно корисною для обох сторін. Хоча у них різні специфіки, проте цим вони чудово доповнюють один одного. Мені дуже приємно, що не дивлячись на те, що вже пройшло 50 років з дня заснування або дня відродження, я навіть не знаю, як це назвати, так, але по крайній мірі відкриття університету нафти і газу в Івано-Франківську, так що не забувають, звідки вони пішли, звідки їхні коріння. Реалізувати серйозні державні та міждержавні програми набагато простіше разом, впевнені ректори. І додають, їхня співпраця принесе лише позитивні результати.